Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 12 листопада ввечері на тернополянку напав зловмисник, який заволодів її особистими речами. Як повідомляють у поліції, це вже не перший випадок за цей місяць. Сьогодні гостями студії є Сергій Крета, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, та Сергій Мамчур, інструктор самооборони. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Отже, пане Сергію, розкажіть детальніше про ситуацію, яка трапилась 12 листопада. Я б хотів зауважити, що загалом ці злочини кваліфікуються поліцейськими як грабунки. Це, зокрема, напад на жінку. Зазвичай це буває в вечірню пору доби. Як показує статистика, такі напади здійснюються від 10-ї години вечора до 2-ї ночі в цей період. Сам по собі цей злочин, скажімо так, навіть в злочинному світі, він визиває таку, скажімо, незадоволення, можна сказати, навіть ненависть до тих злочинців, які це скоюють. Це низький, підлий злочин, який, скажімо так, не є зовсім моральним, оскільки злочин скоюється в основному проти жінок, тобто слабкої половини, скажімо так, населення, і здійснюється чоловіки, в тому його і є низький. Здійсно, 12 листопада був останній грабунок, напав невідомий в районі Старого парку на жінку, забрав в неї, ривком вирвав сумку, значить, і втік з цією сумкою, потім сумку з речові докази сумку знайшли, але, скажімо, в гаманці не було коштів, там інших цінних речей, телефон і так далі. Це є другий вже грабунок, скажімо, десь поліцейські схильні до того, що це скоїла одна й та сама особа. Це судимо з описів жінок, на яких були напади, характер його поведінки і, скажімо так, стиль його нападу також говорить про те, що це могла бути одна й та сама людина. Зазвичай таких злочинців ловлять, ну, якщо не зразу, то через деякий час, тому що вони схильні до таких злочинів, вони не зупиняються, вони 95%, я подивився статистику, грабунки скоюють люди раніше вже судимі неодноразово. Тобто вони в будь-якому випадку підуть на цей злочин ще раз і рано чи пізно попадуться. Що характерно для таких людей? Це люди зазвичай або наркозалежні, або так звані ігромани, які фанатично грають в азартні ігри, чи це в карти, чи в покер, чи в будь-які інші комп'ютерні ігри. Програють зазвичай великі суми грошей і завжди цих коштів не вистачає. Тому чи наркоман, якому кожен день потрібна доза, він повинен вжити той чи інший наркотик. Зазвичай зараз це є психотропні більш, скажімо так, якісь таблетки, але все рівно вони на чорному ринку чимало коштують. Тому йому будь-яка сума грошей потрібна для того, щоб вжити цей наркотик. Тому і скоюються ці, скажімо, напади. 12 листопада це було в районі Старого парку, так? Це в парку відбувся напад. О котрій годині? Це було в районі, я пам'ятаю, 11-ї ночі. Як я вже сказав, що хочеться зауважити, зразу, ну, скажімо так, десь застерегти жінок і дати такі перші поради. В обидвох випадках, в обидвох нападах, оцих двох останніх, які були в листопаді місяці, жінки йшли, значить, і слухали музику. Вони були в навушниках. Це, звичайно, вночі, ну, десь хочеться звернутися до людей, які вертаються чи з роботи, чи з якихось інших там забав вночі. Ніякому разі цього не робити, коли вони самі повертаються додому. Чому? Ну, навушники не дають можливості слухати і чути те все, що кругом тебе робиться. І зазвичай тоді ти стаєш легкою здобиччю. Вони, такі люди, які нападають, відслідковують. Вони ще помічають, наприклад, в маршрутному транспортному засобі чи десь там в людному іншому місці, що людина в наушниках йде, чи вона, можливо, десь трошечки на підпитку, ще досить часто буває, втрачає, скажімо так, таку увагу до навколишнього світу і вириває, вона непомітно підходить до жертви, скажімо, вириває сумку, наносить зазвичай спочатку удар
ззаді в голову, щоб відключити свідомість цієї людини. Потім вириває сумку, тікає, грабує те, що там в сумці є, сумку викидає в смітник. Такий приблизний характер цих нападів. Як я вже сказав, в двох останніх вони йшли в наушниках. Також не можна йти і, скажімо, коли ти самотньо йдеш додому, особливо жінка, і розмовляти по телефону. Чому? Тому що одна рука в тебе постійно зайнята біля телефону, а сумка зазвичай опущена вниз. В такому випадку також дуже легко на ривок вирвати цю сумку і втікти з неї. Але ж тоді здається, що більш безпечніше, оскільки ти говориш з кимось, і людина може зреагувати, з ким ти розмовляєш, якщо не дай Боже щось трапиться. Ну так, але коли ти несеш, бажано в такому випадку йти, сумку тримати під, як кажуть, пахою. Не провокувати. Так, і не провокувати, не показувати зовнішнім своїм виглядом. Особливо, ще коли на тобі висить чи золоті речі, чи сережки, чи інші там прикраси, так, то вони привертають увагу таких злочинців. Зазвичай тут треба, взагалі в таких випадках бажано перетелефонувати до знайомих, чи до родичів, до чоловіка, щоб хтось зустрів. Навіть в під'їзді будинку, тому що дуже часто такі злочини трапляються власне в під'їздах будинку, коли людина зайшла в під'їзд, злочинець заходить зразу за нею і, побачивши, що, скажімо, на першому поверсі чи між поверхами, коли людина йде пішком вверх, а не ліфтом, нападає, бачить, нікого немає, нападає, зазвичай, в такому місці і також тікає, вже є доступ легкий, скажімо, виходу з під'їзду, нажавши кнопочку, і втікає. Його важко пізнати. Він, коли він ззаді йде, людина не бачить зазвичай. Удар в голову ззаді проводить її в шок, і тоді людина знаходиться в такому шоковому стані і не пам'ятає зазвичай навіть не те, що деталі, а навіть зовнішній ознак нападника. Це також, до речі, якось так, якщо, не дай Боже, вже на вас напали, старатися запам'ятатися, бодай хоч якісь риси чи обличчя, чи, можливо, людина десь хромає, чи в чому одіта, можливо, десь якась особлива прикмета, там, колір одягу, чи там якась є там розірвані десь брюки, хоч якісь зацепки, щоб поліцейські могли і негайно телефонувати в поліцію. Це основна. Тому що зазвичай люди в шоковому стані дзвонять, телефонують додому, приїжджають додому, проходить 2-3 години, людина приходить до тями, тоді викликають вже поліцію. Ну, тоді досить важко. Коли по гарячих слідах зараз в місті є достатньо патрулів, є патрульна поліція, кілька екіпажів, є служба охорони, є Національна гвардія, яка зараз патрулює парки. І в такому випадку, коли вона зразу, людина звернеться, скаже, бодай хоча б ріст, прикмети, в чому діти, чи це капюшон там чорний, сірий. Не дуже багато таких людей по ночах ходять, їх можна, скажімо так, по гарячих слідах затримати. От ми маємо коментар, нам розповіла про цю подію потерпіла, з якою нещасний випадок стався на початку цього місяця, отже пропоную послухати. Це було минулого тижня, в ніч з неділі на понеділок. Навпаки, з понеділка на вівторок. В годині приблизно 10-й вечора я, коли в своєму під'їзді поверталася додому, піднімалася на свій поверх, буквально за півповерха до моєї квартири, на мене напав чоловік. Я йшла досить повільно. Спочатку не зорієнтувалася, що це хтось чужий, швидко піднімається знизу, і думала, що це просто сусід, який спішить. Я поступилася і хотіла дати йому дорогу, але він підійшов до мене і закрив рукою мені обличчя, закрив мені рот і ніс, практично дуже тяжко було дихати, і сказав: «Давай гроші і не видавай жодного звуку, бо інакше я тобі зроблю дуже боляче». В той момент я не могла зрозуміти, чи в нього є якийсь ніж, чи що. Він просто мене повністю прижав до стіни, і я не могла зрозуміти, що взагалі відбувається. Але я була готова йому віддати і свій гаманець, і сумку, і все, що йому потрібно, телефон, тим більше, що телефон у мене був в руках. Йому не потрібно було телефон, він спочатку забрав гроші, потім почав питати, чи в мене є якісь цінності, якісь прикраси. В той момент я була без жодних прикрас.
Тоді він це зрозумів і потяг мене в більш темну частину коридора. Там не було достатнього освітлення, тому що якраз перегоріла лампочка. І спробував перевірити, чи я не збрехала, подивитися, чи дійсно на мені немає жодних цінностей на шиї і в вухах. Це було дійсно так, ніяких на мені не було жодних прикрас. Йому, видно, було мало, ну, тобто він намагався мене зґвалтувати, він намагався лізти до мене, до мого тіла, і в цей час, в цей момент в мене вивільнився рот, я змогла крикнути про допомогу, закричати. На жаль, ніхто з сусідів не почув. Тоді я просто його просила не чіпати мене, тому що я хвора на вілснід. І я насправді не знаю, що його зупинило. Я знов ще раз крикнула. Мені здалося, що напевно вже всі сусіди почули. Ніхто не почув, але він побіг вниз. І я одразу після цього зателефонувала поліцію. Це десь було в 22:10. Дуже швидко вони приїхали. Я написала заяву. І після цього вони розслідують цю справу. Пане Сергію, чи правильно в цьому випадку діяла тернополянка? Ну, тут попередньо говорили. Відверто кажучи, мене трошки дивує. Можливо, я тому, що вже в віці людина. Ну, мене дивує, коли дійсно люди, особливо ввечері, йдуть і дивляться відео. Ну, або в наушниках, от так говорили, це взагалі недопустимо. Ну, то, що вона зуміла там крикнути, це, звичайно, вона зробила правильно. Хоча, бачите, ситуації бувають дуже рідкі, і от я думаю, що ви підтвердите, вони ніколи майже не повторяються. Стандартних ситуацій не буває. Взагалі-то є дуже така гарна фраза, яку я страшно люблю. Палач там, де є жертва. Коли ти ведеш себе як жертва, то ти притягуєш до себе відповідну ситуацію. Я займався з 68-го, мені вже зараз 64 роки, я постійно займаюся, можна сказати, все своє життя бойовими мистецтвами різного виду. От. І от недавно в мене теж був випадок, хоч я не жінка, але я тоді щось, як то кажуть, в унині трошки впав, якась депресія на мене накотилася, і йшов якраз на тренування на жінку. І щось так я усунувся. І мене прийняли за видно такого старичка, доступну жертву, здоровенний хлопчисько в балахоні. Побачив тільки кусочок носа, зломаний, видно, бувший якийсь боксер, років 40. Кинувся на мене, щоб забрати в мене мобільний телефон. Я його не носив, в мене в кишені він був. Але все рівно, так от як говорили, на горілку, на наркотики, цього вистачатиме. От. Ну, звичайно, йому не вдалося забрати в мене телефон, тут він помилився. І просто я до чого це говорю? Я в той момент сам спровокував цю дію тим, що я от так от вів себе, ну, йшов не зовсім так, скажімо, як хотілося б мені це. І як я це. Між іншим, у нас на заняттях, ми проводимо заняття, ми учимо, як правильно зайти в коридор, як правильно зайти в ліфт, як стояти біля ліфта, де саме стояти, що робити, коли хтось підходить. Звичайно, бувають складні ситуації, от як там ззаді вдарили по голові. Але якби людина контролювала ситуацію, особливо коли вона йде ввечері, подивитися на тінь, подивитися на світло, почути кроки, трошки відступитися, дати просто глянути в ту сторону, ніби там подивитися, хто врешті-решт іде. От, а не дивитися там якісь відео чи слухати музику. Ми почули, що потерпіла кричала. От психологічно, що правильно кричати? І вона сказала, що в неї вілснід, якого в неї насправді немає. Чи правильно вона так вчинила? І як правильно кричати, щоб все ж таки сусіди, оточуючі, допомогли? Ну, кричати можна будь-що. От навіть просто міліція чи там поліція. От. Є багато варіантів, так кричіть що угодно. Ви розумієте, в критичній ситуації людина не буде
згадувати якісь нотації, які вона почула по телебаченню чи там ще. Вона буде робити то, що вона запрограмована робити, то, що натреновано врешті-решт робити. Якщо б вона відвідувала якісь заняття, тоді вже можна було б ставити, моделювати ситуацію і відпрацьовувати їх, розумієте? А так... Я, з вашого дозволу, хотів би доповнити, що читаючи таку ж літературу, власне, такого кримінального характеру застережень, як вберегтися від, і в тому числі від подібних злочинів, я прочитав, що практично 80% жінок, не тільки в нашій країні, а загалом в інших країнах, відбивалися, власне, від таких нападників тільки криком. Тобто крик спровоковує чому? Тому що зазвичай той, хто нападає в даному випадку, це є слабка людина. Як я вже сказав, це або наркоман, або якийсь ігроман, який, звичайно, десь зловживає алкоголем чи, ну, скажімо, веде нездоровий спосіб життя. Зазвичай це фізично слабкі люди. Тому вони і нападають на жінок, думаючи, що це є легка жертва. І крик, коли людина кричить, то зазвичай кричать «допоможіть» або «міліція», «поліція» кричать, в таких випадках голосно кричать. Він знає, що зараз може вийти з квартири, якщо це в під'їзді, чи це десь там нічний магазин поруч є, чи якийсь інший заклад. Може вийти людина, яка, скажімо, заступиться за цю жінку. Вони зазвичай тікають. От крик є, провоковує втікання таких злочинців. Тому як на мене, ну, тобто практика сама підказує, що крик, власне, це є основний. В даному випадку, якщо людина не займається, як казав Сергій, якимось єдиноборством, не підготовлена до самозахисту, тоді крик – це є перший рятунок, який потрібно робити. Скільки випадків нападу на жінок сталося з початку цього року? Загалом, хочу вам сказати, що по статистиці нападів на жінок стало менше, ніж нападів на чоловіків. Раніше, дійсно, зараз ми маємо по статистиці 111 грабунків, зареєстровано від початку року. З них 20 на жінок, а практично десь 40 на чоловіків, інші на різні об'єкти. Тобто на магазин були грабунки, там, на аптеки нічні і так далі. Тобто з цих 120 практично нападів, 111 є 69 розкрито. Тобто працівники поліції встановили осіб. Зараз кілька справ перебуває в судах. 12 злочинцям, скільки я пам'ятаю по пам'яті, пред'явлено вже звинувачення, 9 знаходяться в розшуку. Тобто 9 осіб є не встановлено, яких ми шукаємо по тих чи інших грабунках. І чому напади стаються на чоловіків? Також є, я думаю, має місце ця тема, тому що чоловіки зазвичай стають жертвою нападників, коли вони знаходяться в стадії алкогольного сп'яніння. Це зазвичай в парках, в парку Національного відродження, в тому ж старому парку були випадки. Йшли додому, були нетверезі, сідали на лавочку перекурити, засинали, і їх просто обкрадали, грабували такі люди, про які я вже говорив раніше. Інколи були і застосовувалося фізичне насильство, тобто той самий удар чимось важким по голові ззаді, і грабували, навіть знімали верхній одяг. Були випадки, до речі, в парку Шевченка був, там вдалося встановити, тому що чоловік не втратив свідомість, почав сам їх доганяти, щинив крик, над'їхала патрульна поліція, і одного з нападників затримали за гарячими слідами. Тобто десь приблизно на сьогодні така статистика у нас. Якщо говорити про нападників, які нападали цього місяця на жінок, які покарання їм світить? Ну, зазвичай до ці грабунки, які були, два були в листопаді і два в жовтні, як я сказав, вони були схожі, нападники приблизно однаково діяли, ну, були і на вулиці, і двоє були в під'їзді, але за характером однакові. Ця стаття досить важка, ну, досить серйозна відповідальність за такі злочини. Ну, залежить від обставин, від суми, від того, що вкрав, чи нічого не вкрав, чи були в даному випадку, чи було фізичне насильство, чи була спроба зґвалтування, тому що в таких випадках інколи буває навіть порушують кримінальне провадження замах на вбивство. Тому що якщо є фізичне насильство, людина зазвичай діє в таких випадках з ножем, нападник, тому порушується в даному. Тобто тут відповідальність може бути різна від 3, скажімо, і до 15 років позбавлення волі, в залежності від обставин.
Пане Сергію, от ми почули, що в під'їзді так само трапляється, як і на вулиці. Як діяти, коли в під'їзді ти бачиш, що за жінка бачить, що за нею зайшла фізично сильніша людина, і вона підозрює, що може нанести її шкоди або її речам? Ну, перш за все, я казав, в нас є ціла схема, як правильно зайти в під'їзд, як стати біля ліфта. Коли ви бачите, що є якась незнайома людина, по-любому, перше, що треба зробити, то розірвати дистанцію. Тобто, вступитися. Коли вже бачите, що людина таки шукає якогось зближення з контактом, ну, тоді вже говорили попередньо, якщо немає ніяких інших засобів захисту і навиків, просто кричати. І в такий спосіб. Чи варто відбиватися дівчині, яка не має фізичної підготовки? Чи це може допомогти їй? Розумієте, тут важко сказати. Іноді це може спрацювати, а іноді це може спровокувати тільки агресію. Тому, коли немає навиків, краще цього не робити. Коли є навики, це може спрацювати, тому що від жінки, від дитини, від якогось інваліда найменше очікують якогось супротиву. У нас є програми, де ми навіть людей з вадами учимо себе захищати. Які підручні засоби можуть стати в допомозі жінці захиститися? Те, що в неї є в сумочці? Можливо, ключі? Ну, любий засіб. В мене, мого товариша, сестра дезодорантом бризнула в очі. І вони спочатку думали, що це газ, але вона за той час встигла зайти в квартиру. От. Вони, правда, потім там погрожували, що вони розберуться і так далі, але там розібралися. От. Любий засіб, шарикова ручка, олівець. От. Але це треба пройти якийсь курс навчання. Зараз сказати просто по телебаченню, захистити себе можна, однозначно, що можна. От. Звичайно, от ми розробляли, я багато вже, не тільки в спорті, я тілоохоронцем працював, закінчив у 90-х роках Security Co. школу тілоохорони. Працював і за кордоном був, жив в Америці. От. І я знаю, що в армії зараз, от недавно демобілізувався, найкраще, найлегше це розробити там якийсь рукопашний бій, самозахист це для армії. Бо там все, що йде, то йде на ураження. Тут самозахист має працювати в рамках законності, щоб ти не перевищив міру допустимості захисту. Це дуже складна справа. Власне, про самозахист. Може, пан Сергію, поясніть, як має захищатися жінка чи чоловік, коли на неї нападають, щоб це не було перевищення норм безпеки? Ну, зазвичай, ми вже говорили, як засіб може бути сльозогідний балончик, особливо в жінок. Ну, навряд чи вона встигне його витягнути, тому що нападник бачить, коли в жіночій сумочці. Його треба мати чітко оприділене місце, і якщо це можливо, ну, скажімо, в самоті, коли людини носити, можливо, в кишені. Можливо, там, куртки, навіть в руці, щоб одразу можна. Так, або можливо в руці, щоб себе убезпечити в такій ситуації. Це не буде норма перевищення, скажімо, самозахисту. Ну, досить часто носять зараз чоловіки зброю, скажімо, на... Ну, тут, знову ж таки, на ураження стріляти, скажімо так, це вже буде перевищення в даному випадку. Тому є такі спецзасоби на резинові кулі, так звані спецзасоби. Ну, це той же пістолет, який він стріляє резиновими кулями. Можливо, ну, бажано стріляти, цілитись десь в ногу, скажімо, нижче коліна, в ноги, щоб не нанести таких серйозних пошкоджень людині. Тому що в район обличчя, скажімо, груди можна причинити серйозні тілесні ушкодження людині. От. Ну, а найкращий варіант – це, як я вже сказав раніше, все-таки хтось провів, хтось зустрів і десь триматися в людяних місцях, аби не спровоковувати от подібні ситуації, як казав Сергій. Пане Сергію, чи часто звертаються жінки, аби навчитися прийомам самозахисту? Чи це є популярним у нас в Тернополі? Звертаються, звичайно, і займаються, і є результат. Тому що, знаєте, суть тренування в нас в основному йде через психологічну підготовку.
А коли людина контролює себе в ситуації екстремальній, вона тоді може, згідно з ситуацією, знайти якийсь вихід з тої ситуації. Коли ж вона просто входить в стан ступору, то тут, звичайно, ніяка підготовка, ніяка нічого не допоможе. Пане Сергію, чи будуть вживатися заходи безпеки в зв'язку з цими подіями, з цими двома випадками в жовтні і в листопаді, для того, щоб було безпечніше ходити тернополянам в парках і по вулиці взагалі? Так, звичайно. Ви помітили, що після останнього випадку злочинів наразі не було. І я не боюсь сказати, можливо, нас і почує той чоловік, який нападав на цих жінок, що все рівно рано чи пізно ми його зловимо. Є зараз ціла система, скажімо, вжитих заходів для того, щоб його спіймати. Ми, по-перше, додали нарядів і додали з, скажімо, з 10-ї години вечора до ночі є спеціально є створені групи з працівників управління карного розшуку. Є дівчата, які, скажімо так, провокують подібні ситуації, і ми постараємося зловити його, як кажуть, на живця. І на завершення, прошу від вас основні такі, дуже коротко, як жінкам вберегтися і не втрапити в неприємну ситуацію, або якщо вже, не дай Боже, втрапив, то як діяти, пане Сергій? В першу чергу, ніколи не панікувати. Навіть якщо стався на вас напад, старатися, як кажуть, тримати холодний розум і свідомо запам'ятати, як я вже казав раніше, будь-які риси чого-небудь, верхнього одягу, взуття, пояс, навіть ну, зачіску, можливо, якщо десь під, якщо людина не в балаклаві і не в капішоні. Тобто, чи вкрашене волосся, чи, можливо, там зламаний ніс є, чи десь шрам на обличчі. Тобто, запам'ятати будь-яку рису, щоб потім повідомити, в нас є дуже велика база даних подібних злочинців. Тобто, є каталог, вони є і в електронному варіанті, і фотографії є. Досить часто люди, на яких нападали, просто приходять і банально впізнають своїх нападників по фотографії. Тому старайтеся що-небудь запам'ятати, щоб потім була можливість впізнати його. По-друге, ні в якому разі не відтягувати час. По можливості, зразу, якщо вкрали, забрали у вас телефон, попросити забігти в аптеку, в магазин, якийсь поблизу, де що є, попросити когось набрати 102, викликати на місце поліцію, щоб швидко відреагувати на це повідомлення. І в третьому випадку, як я вже сказав, також раніше не носити в такі пори до часу навушники, не спілкуватися по телефону, бути максимально обережним і завжди, бачачи, що підозру, що хтось, наприклад, ти бачиш, за тобою вийшов з тролейбуса, з автобусу, чи хтось з'явився з нічної темноти, ти маєш підозру, що це, можливо, за тобою слідкують, тоді в такому випадку йти в людяне місце або зразу викликати поліцейських, нічого за це не буде. Такі виклики, навпаки, підтримуються працівниками поліції, що люди застерігають своє життя, своє здоров'я. Тобто при підозрі також можна? Звичайно, так. Пане Сергію, ваша коротка рекомендація. Ну, ми тут не розходимося в думках. Бажано, звичайно, йти не одному, а якщо є можливість з кимось попросити, або ну, тут говорили, позвонити, щоб вийшли на зустріч, це само собою. А саме головне, бути обережним на вулиці, подивитися, не стидатися, повернутися, глянути, хто йде ззаді. От. Коли за кут заходите, теж його треба трошечки обійти, щоб не зразу нарватися. От такі засоби. А потім, якщо є можливість відвідувати, звичайно, якісь курси самооборони з хорошими кваліфікованими інструкторами, де дадуть вже більш конкретні поради і схеми, як працювати за даних обставин. Дуже дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні гостями студії є Сергій Крета, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, та Сергій Мамчур, інструктор самооборони. Бережіть себе. До побачення.